Добрий день, шановні українці. Я хотів розказати про моє бачення сучасної ситуації на фронті. Я знаходжуся ніби й далеко від фронту, але справа в тому, що спілкуюся дуже інтенсивно, майже з 7 регіонами, тому якесь бачення фронту в мене є. Почну із заходу чи північного заходу. Там сама краща ділянка фронту. Там уже на протязі 5 днів до мене доходять тільки такі або нейтральні, або позитивні посили. Тобто там обстановка контролюється. В районі самого Києва там теж застабілізувалося. Я маю в виду Буча, Гостомель, по крайній мірі Ірпінь, Ворзель, по крайній мірі далі там немає руху ворога на Київ. З іншого боку передають, що через лівий берег Києва з півночі прибуваються війська росіян. Взяли Гончарівський, ніби зараз бої йдуть за комплекс Десна, там де учбовий центр Десна, це не так і далеко від Києва, на північному сході. Далі на схід бої йшли в районі Баришівки, це так далеченько від Києва, і вороги хочуть осідлати дві дороги, які йдуть, одна на Чернігів, вони вже по факту її осідлали і перерізали, і та, що йде на Полтаву. Там десь знаходяться поряд. Сама обстановка в Чернігівській і Сумській області дуже, так сказати, п'остра. Там наші, там їхні. Такої ясної оцінки, що хтось конкретно перемагає, немає. Так і доходимо до Харкова. Запеклі бої, Харків, і той район тримається. Далі справи гірші. Те, що ми мали в виду АТО, тому прийдеться відступати, бо або воно залишиться в оточенні. Далі Маріуполь вже по факту втрачений, і кримське угрупування Росії зв'язалося чи встановило дорогу, встановило з'єднання із Донецькою. І по факту Україна там геть відрізана від Азовського моря. В центрі, це те, що від Крима і на північ пішли в сторону, взяли Енергодар, продвигається там більш-менш центр до Запоріжжя і далі. Місцями, говорять, колони націлюються на Кривий Ріг. І можливо зайняли саму більшу в Європі Запорозьку атомну, і можливо займуть південноукраїнську атомну, це північніше Вознесенська, там 20-30 кілометрів. Далі наступ, то що говорили на Одесу, на Придністров'я, ніби заморожений, так що це теж великий плюс. Там, я так розумію, велике скупчення українських військ, бо чому ж росіяни відмовилися? Видно, побачили, що наступати туди буде важко. Переправлятися через Буг, вони говорять, переправилися вже, але важко. Тобто ніби на Одесу наступ відміняється. За що і одесити раді і підтримують українську армію взагалі. Обстановка як мінімум стабілізувалася. Де стабілізувалася, де вирівнялася, по крайній мірі такого, як перші 2-3-4 дні, навали вже немає. Отаке, це те, що я знаю на сьогодні. Давайте, будьте здорові, дзвоніть, пишіть у приват на Український лісовод, наприклад, чи якщо будете цікавитися, пишіть сюди, прямо на YouTube. Це дуже важливо знати, де хто що. Я не те, що прошу, а вимагаю, пишіть хоч яке-небудь пояснення, щоб люди знали, де що. Тому що багато людей їздить, ховаються, переміщаються, вони попадають в халепи. Дуже
Тому ми могли би контактувати, хоча б щоб зробити якесь ясне розуміння, де хто, що, з ким, і не потрапляти непотрібні халепи. Можете задавати якісь питання, я по мірі своїх можливостей попробую їх вияснити і вам доповісти. До побачення.